Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на Уні Антебе, в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях шеф-редактор видання «Телекритика» Антон Ануфрієнко. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про те, як захистити український телепростір від окупанта. Що ж, Антоне, сьогодні пройшла прес-конференція, на якій обговорювали законодавчі ініціативи щодо квотування та обмеження доступу російського телепродукту на український ринок. Однак, по суті, попередні заборони, що були прийняті раніше, не завжди діють. Чому так відбувається? Із-за того, що є недоскональною наша адміністративна машина, називайте це як хочете. Тобто є закон, який дуже чітко прописаний, але немає там злагодженого механізму, як це робити. Була позиція Нацради з питань телебачення і радіомовлення, вони фіксують порушення цього закону і направляють потім до Держкіно. Держкіно має перевірити ці факти і потім може звернутися до певних органів для того, щоб були певні санкції до телеканалів. Але довести щось дуже важко. Закон прописаний і, питання не тільки в законі, а більше в процедурі, як його виконувати, таким чином, що це просто не працює. Сьогодні було дуже багато в чомусь спільних, в чомусь протилежних точок зору, що з цим робити, але більшість спікерів все ж таки казали про те, що треба змінювати цю ситуацію, треба створювати нові механізми, і треба робити так, щоб той механізм, який є зараз, щоб він працював більш ефективно. Наскільки я розумію, попередні заборони легко обходили представники телеканалів українських, фактично просто зміщуючи дати виходу телепродукту, який виходить. Чи нові? Питання в тому, що є факти доведені, є факти недоведені. Фактів доведених і таких, щоб суд визнав, що це є порушення закону, а в нас в країні немає. Довести їх дуже складно, як ви вже сказали. Щодо оцього нового закону щодо квотування, декого з виробників українського телепродукту лякається квотування. Чим підживлюється такий страх? Страх підживлюється тим, що будь-які обмеження, будь-які заборони – це завжди обмеження в можливостях телеканалів. Да? Зі свого досвіду будь-яка ініціатива, яка йде від держави про те, щоб більше регулювати ринок, вона завжди сприймається не дуже добре індустрією, або принаймні частиною індустрії. Взагалі, про що ми говоримо саме? Про заборони чи про обмеження? Взагалі, якщо говорити про квотування, то... Коректно казати про обмеження, тому що в законі є таке поняття, як невикористання контенту країни-агресора, а відповідно, мається на увазі Росія. І якщо Росія в якийсь час, за рік, за два, за п'ять, за десять, перестане бути юридично країною-агресором, то, це обмеження буде знято. Тому це не заборонено завжди, це обмеження. А як щодо розміру цих квот, який цей розмір, в чому вони полягають? Там є дискусія, наскільки я розумію. Зараз в нас є закон, який прийнятий в першому читанні і в цілому, і в ньому, наскільки я розумію, будуть до другого читання внесені певні доповнення. Зараз є дискусія з приводу того, що має бути або 70, або 80% це європейська квота, з них 50% це українська квота. Питання в тому, що в діючому законодавстві, на жаль, ніде не було прописано, що таке є європейський продукт. І тому фактично за бажанням телеканали чи там компанії, які створюють контент, вони могли б під виглядом європейського створювати російський контент. Так? В законі, який зараз обговорюється, зараз є два закони у Верховній Раді, які є, які готуються до другого читання. В одному з них чітко сформована позиція, що європейським ми вважаємо лише ті країни, які приєдналися до конвенції про транскордонне мовлення. Росія не приєдналася до цієї конвенції, тому Росія не є юридично європейським контентом. Тобто вже була введена якась конкретизація? Так. В цьому законопроєкті, який пропонує Вікторія Сюмар, яка очолює профільний комітет Верховної Ради, є таке поняття. І, власне, вона спирається на європейський досвід, на те, як це регулюється там. Власне, чому взагалі такі цифри? Чому саме 70%?
Якось це обговорювалося сьогодні? Сьогодні якраз піднімалося питання, чи має це бути 70, чи 80, чи якась, ну, якась інша доля. Тобто це якраз, наскільки я розумію, це предмет дискусії. Тобто в законі сказано 70, вони на комітеті обговорювали, що це нібито, ну, там, нормальна доля, тому що це має бути не 100, це має бути трохи менше, має бути певний люфт. Яким він буде, наскільки я розумію, це зараз... Те, що ми сьогодні почули, це якраз, як мені здається, перша спроба почати нормальний діалог між усіми учасниками індустрії за те, щоб знайти якесь спільне рішення. Так? Тобто, фактично, наскільки я розумію, до другого читання закон ще буде якось змінюватись і, можливо, навіть цифри. Так, дуже часто буває, так, так, звичайно. Також багато хто з українських виробників теле- і кінопродукції побоюється, що український продукт не може конкурувати на великих ринках. З чим це може бути пов'язано? З тому, що в нас, ну, просто фінансовий ринок набагато менший. Ми знімаємо навіть там на сьогодні, ми знімаємо набагато менше фільмів, набагато менше серіалів, ніж хотілося б. І за, ну, там, за бюджетом це картини, ну, вони не дуже дорогі. Тобто в нас картин, які є дорогими, класними, там, крутими проектами там, на рівні з європейськими чи американськими, їх знято дуже мало. І в цьому головна проблема. Проблема в тому, що в тебе там телеконтент потрібно там транслювати цілий рік, а там бюджету на те, щоб який ти збираєш там на рекламі, да, він набагато менший, ніж ти можеш собі дозволити, щоб просто знімати цей контент. Але питання в тому, що якщо не робити нічого в цьому напрямку, то воно не буде змінюватися. Треба працювати на те, щоб в нас ринок реклами збільшився, на те, щоб в нас шукати якісь альтернативні шляхи для того, щоб фінансувати кіно. Є ж можливість шукати гранти, є можливість там, ну, принаймні вести діалог про те, щоб була державна підтримка кіновиробництва. Це другий законопроект, який дуже широко обговорюється у Верховній Раді. Його було кілька днів буквально назад, прийнято також у першому читанні. Ось якщо говорити про конкурентну спроможність продукту, чи спільно вироблений з європейськими виробниками, чи російськими, більш якісним є цей кінотелепродукт? Чи це питання дуже часто не в тому, де на якій базі воно виготовлено, але, ну, це також є. Да? А дуже часто це питання просто фізично обсягу грошей, які можна вкласти в контент. Чому дуже багато було контенту, створеного спільно з росіянами? Тому що росіяни могли вкласти там 80% у створення там серіалу, да? Український канал мав вкладав 20%, потім цей серіал показували і в Росії, і в Україні. І завдяки цьому, завдяки тому, що є два ринки, російський ринок більший, ніж український, завдяки цьому була можливість навіть зробити на цьому, так? Якщо зараз ми просто кажемо про те, що ми не можемо... Розумієте, тут питання... Я думаю, що більшість бізнесменів розуміє, що лібералізація ринку – це найкращий шлях. Але є інший аргумент, який на сьогодні може бути більш важливим. Він називається війна. І от що робити в умовах війни? Чи має держава обмежувати? Чи мають бути якась саморегуляція? Оце питання. І, ну, власне, сьогодні про це ми і згадували. Наскільки я розумію, сьогодні основною з ідеї обговорення було те, що така співпраця – це нормально, але проблема в тому, чи буде дивитись український глядач такий контент, чи ні. Питання не лише в тому, чи буде дивитись український глядач, а питання ще в тому, що якщо це буде серіал, ну, вибачте, про російський спецназ, то, мабуть, в умовах війни це, ну, щонайменше неетично. Тобто це таке свідоме... Так, так, абсолютно. Тут справа йде про те, що, ну, є питання бізнесу, а є питання національної безпеки, є питання здорового глузду і є питання совісті. От, власне, тут зараз є намагання знайти якесь оптимальне рішення в цій ситуації. І це зовсім не проста, зовсім не банальна ситуація. Це не щось, через що кожна країна проходила, і є там готові рецепти, ти просто взяв і зробив. Да? Тут треба, ну,
дуже виважено до цієї ситуації ставитися. Як говорили на прес-конференції, як ви вже зазначали, наступним кроком після введення квотування повинна бути державна підтримка власного виробництва. В ідеалі це має бути пакетне рішення, і наскільки я сьогодні також це звучало, про те, що можливо це мають бути чи об'єднані закони, чи принаймні має бути якась спільна логіка між цими двома документами, тому що є ідея в тому, що з одного боку ми обмежуємо, а з іншого боку треба, щоб ці обмеження спрацювали на розвиток українського виробництва. А якщо лише обмежити і не підтримати, то ми можемо мати дуже погану ситуацію. Просто далі це прийняття обох законопроєктів з формулювальниками, з формулюваннями, які би влаштували, якщо не весь ринок, то принаймні там більшу його частину. Звучали просто такі ідеї, щоб спочатку треба було підтримувати українського виробника, а потім вже обмежувати контент. Це було б логічно, якби в державі спочатку підтримували, а потім обмежували. Взагалі, а як, на вашу думку, українським виробникам може і повинна допомагати держава? Є кілька механізмів, які закладені в законі, які зараз обговорюються. Це законопроект Кінокраїни. Це перше, це держінвестиції у створення кінофільмів, тобто кінофільмів та серіалів, коли держава напряму фінансує частину бюджету на створення або на промотування картини, або на якихось ще представницькі розходи і таке інше. Це перше. Друге, там йдеться про те, щоб полегшити співпрацю з іноземними партнерами. Власне, про ко-продакшн йде мова, про те, щоб найняти спеціалістів з інших країн. І в цьому випадку там є питання в тому, що це фактично будуть іноземці, які будуть працювати в Україні. Вони не є платниками податків і має бути також створені якісь механізми, які полегшують цей процес. Так, і ще третя історія була, принаймні вона така, на рівні дискусії про те, щоб якось полегшити процес виплати ПДВ. Або зняти його повністю, або якось зробити його пільговим і таке інше. Тобто ідея про те, щоб всі розуміють, що є зараз індустрія може допомогти державі. Кіно, яке ми створюємо, це а – культура, б – нацбезпека, три – це інформаційне поле, і лише чотири – це розвага, це бізнес, це заробляння і таке інше. І в цьому випадку виходить така штука, що є інтереси індустрії і є інтереси держави. І було б абсолютно логічно, якби держава теж фінансово підтримувала і якимось чином допомагала цьому процесу. Ну що ж, наостанок, підводячи підсумок і сьогоднішньої прес-конференції, і нашої передачі, на вашу думку, яким буде подальший розвиток подій в українській теле- та кіноіндустрії, та як буде далі змінюватися цей законопроект? Я сподіваюся, що з цими законопроектами індустрія почне більш активно. Ми в телекритиці намагаємося допомогти певним чином індустрії мати діалог з ключових питань. І нам здається, що ці два законопроекти – це на сьогодні, мабуть, що найбільш важлива штука, яка змінює просто правила гри на ринку. Я сподіваюся, що буде відкрита дискусія з цього приводу, з обох законопроєктів. Я сподіваюся, що буде знайдено якесь рішення, і ці законопроєкти будуть прийняті у другому читанні. І після цього я сподіваюся, що ці закони будуть виконуватися, що не буде так, як зараз є законом, який прийнятий рік тому, що будуть створені класні механізми, які будуть працювати. А тоді для індустрії це шанс зробити такий якісний крок вперед. Дуже вам дякую. Дякую вам. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був шеф-редактор видання «Телекритика» Антон Онуфрієнко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей. Все добре.